назвали під Харковом міні-завод із переробки нафтопродуктів. Вітчизняні експерти такі практиці не дивуються і лише додають: третина бензину в Україні – фальсифікат. І якщо його залити в автівку, вона далеко не заїде. Що насправді заливають у баки машин, з'ясовувала Олена Рибницька. Вони продавали бензин просто при дорозі. Схоже, бізнес був успішний, адже мінізавод працював щонайменше півроку. Підвела нафтовиків погана якість палива. В міліцію люди завалили скаргами на бензин, який занапащає їхні автівки. В ході обыска також була обнаружена і взята 80 кубометрів готової продукції, яка вже була готова поступити на ринки України. Схожих нафтопереробних заводиків в Україні експерти нараховують десятки. Деякі навіть мають ліцензії на виробництво так званого змішаного бензину. Його компоненти закуповують за кордоном і міксують вже в Україні. Такий продукт в народі кличуть бодягою, остерігаються наче вогню, бо це смерть для вогнів. В хітрохімічних реакціях створюється ніяка смісь, яка впоследствии продається, там, допустим, як бензин 92-го, або навіть 95-го, з додатком определенних присадок, в своє час, скажімо, там був тетраетил свинец, який, по суті діла, там, після двох таких заправок убивав двигатель і встановлення не подлежав. Автомобіліст Олександр зітхає не просто так. Йому пощастило знайти бодягу на одній з АЗС Києва. Каже, по тому, як заправився, їздив недовго. Виїжджаю, буквально проїхав там 500 тисяч метрів, у мене машина просто остановилась. Визвав мастера, сказали на евакуатор, тільки машину відвезли на станцію, і все, топлівна система стала. Олександр і його 500-й аж ніяк не поодинокі жертви вітчизняного паливного ринку. Спілка автомобілістів кілька років відстежує якість бензина в усій країні. Кажуть, найгірша ситуація на Сході та в Криму, найкраща – в Західній Україні. Київ серед п'ятірки міст, де продають найбільш кепське паливо. Якщо, наприклад, в місті Києві несколько лет назад мы находили до 10% АЗС, которые продавали некачественное топливо. То вот исследование годичной давности показывает нам, что его теперь уже 50%. Неякісний бензин – майже третина вітчизняного паливного ринку. Левова його частка – це імпорт. Чиновники вже заходилися посилювати контроль за ввезеним пальним. Більше, безусловно, злоупотреблений при імпорті дизельного на протяженні, як мінімум, останніх 3-3,5 років, коли ми почали чітко контролювати імпорт нефтепродуктів, количество этих случаев уменьшается. Перевіряти сертифікований продукт – справа невдячна, певні експерти. Неякісного палива серед нього мало, а на шляху до АЗС його можуть ще тричі розвести. Контроль слід посилювати на заправках і міняти умови роботи перевіряльників. Оператору потрібно звіщати по закону за 10 днів о внезапній перевірці. Внезапній перевірці має бути все окей, можете ви там навіть не сумніватися. Я не сумніваюся. Более того, навіть якщо мене знайдуть некачественну топливо на заправку, їх штрафи мене можуть тільки насмішити. Кілька тисяч гривень штрафу – крапля в морі. Трейдери орудують мільярдами. За статистикою, лише за останній рік український бюджет недоотримав 4 мільярди гривень акцизів. Повинна бути адекватна відповідальність вплоть до уголовної, до конфіскації АЗС. От тоді буде порядок. І якщо ми чоловік 5 посадимо в Україні і відберемо їх АЗС, увіряю вас, їм потрібно буде контролювати 7 тисяч АЗС. Порядкувати паливний ринок реально за півроку. Певні фахівці. Головне – політична воля. Та декому вона матеріально невигідна. Звісно, що в такому тіньовому бізнесі заінтересованість достатньо більша. Має ли це корупційну составляющу, покривається ли це составою государственних чиновників, це питання. Але, безусловно, тому що самостоятельно такий бізнес рад і мог существувати на українському ринку. Капремонт паливної системи Мерседеса став Олександрові 10 тисяч гривень. Він теж має пропозиції щодо покарання надто підприємливих і безвільних. Певен, його варіант безпрограшний. Розстріл. Власників харківського бензинового мінізаводу ще шукають. Як знайдуть, розстрілювати не будуть. У законодавстві за такі діяння передбачений штраф до 3,5 тисяч гривень або 2 роки виправних робіт. Олена Рибницька, Віталій Саприкін, Костянтин Богуславський. Програма «Вікна».